Вітаю, ви дивитесь 12-й канал. Традиційно у цій порі спілкуємося про наше і з вами здоров'я. Чхання, свербіж, сльозотеча, нежить – усе це може бути проявом алергії. Але як її виявити і як лікувати, а не просто запивати антигістамінними препаратами, мені сьогодні розповість Ірина Герос, яка є лікарем-алергологом. Вітаю вас в нашій студії. Я пропоную взагалі спочатку, в принципі, людям пояснити, що таке алергія, бо мені здається, що іноді звичайну нежить або якусь звичайну реакцію сльозової оболонки на якийсь зовнішній подразник можуть люди сплутати із справжньою алергією, яка, наскільки я розумію, є серйознішим процесом в організмі. Саме так. Алергія – це є відповідь імунної системи на подразнення на чужорідний білок, на так званий антиген. І залежно від того, яким чином і саме який алерген потрапляє в організм людини, ми очікуємо ті чи інші клінічні ознаки. Має місце також швидка дія алергії. В якому типі, в якому напрямку проходить алергія? Чи негайного, чи сповільненого типу? Поясніть тут детальніше. Якщо негайного, то я так розумію, одразу людині стає недобре. Від кількох секунд до 15 хвилин ми можемо спостерігати, наприклад, у випадку інсектної алергії, ми можемо спостерігати серйозну анафілактичну реакцію, яка характеризується задишкою, анафілаксією, набряком внутрішніх слизових. Залежно від того, який алерген потрапляє в організм, ми бачимо різні клінічні прояви. Алергени поділяються на кілька груп. Перш за все, це є побутова алергія, кліщі домашнього пороху і цвіль, так звана пліснява. Це є епідермальні алергени, коти, собаки, які дуже поширені в нас зараз, домашні улюбленці, і цілий ряд рослин. Медикаментозна алергія, от такого плану. І залежно від того, який алерген, ми очікуємо різні клінічні прояви. Знаєте, іноді кажуть, коли людина ось набридла тобі, каже, в мене на тебе алергія. І ви коли сказали епідермальний вид, то мені чомусь зразу подумали саме про людську шкіру і її частинки, яка може бути і в пилюці. Чи справді можливий такий процес, коли алергія може бути на людину? В нормі на людину ми маємо позитивні, гарні емоції. Іноді не завжди буває так, і може алергію називають будь-які патологічні відхилення, не які є завжди нормі. Але непереносимість окремих людей, я 100% вірю, що буває. То ми з вами трохи відштовхнулися від теми. Але ви сказали, що може бути швидка дія, це від декількох секунд до 15 хвилин. А якщо сповільнена, то чим вона відрізняється? Чи це просто все те ж саме, лише розтягнуто в часі? Ще перше, одною з важливих умов алергії – це є повторний контакт з алергеном. Повторний контакт. Первинний уже відбувся, людина може про це не знати. Наприклад, у випадку інсектної алергії, яка є особливо небезпечною, контакт з алергеном уже відбувся, людина про це може не знати, і вона може мати незначні алергічні прояви. Пройшов повний період часу, і якщо, власне, в людини є прояви до інсектної алергії, а точніше до різних білків перетинчатокрилих, то в неї може розвиватися саме небезпечна реакція негайного типу. Ось ця інсектна алергія – це лише укуси, от комах, наскільки я розумію, чи це може бути і прийом їжі? Інсектна алергія – це реакція, патологічна реакція організму саме на отруту перетинчатокрилих. І небезпека полягає вся і в тому, що реакція є швидкого типу, викликає самі, є одною з найбільш небезпечних. І, звичайно, пацієнт, який знає про цю алергію, він дуже є настороженим через те, що він постійно очікує небезпечного моменту. Ці пацієнти повинні однозначно розуміти основні моменти. Вони повинні контактувати напряму з лікарем-алергологом. Зараз є можливість визначити по молекулах конкретну алергію в даному випадку. Вони повинні отримати навчання і розуміння свого стану, що з ними робиться, і запатентовані невідкладні засоби, які є зараз в Україні у вигляді ручки епіпену. Це адреналіну швидкої дії. Пацієнт повинен навчений був нею користуватися і завжди могти собі надати допомогу.
Тобто це ін'єкція, так, по суті, ін'єкція. Яка постійно повинна це така бути ручка, з людиною. Це така ручка, яка знімає, в якій знімається ковпачок, і в пацієнта є та можливість в часі для того, щоб навіть через одяг зробити собі ін'єкцію адреналіну, що дуже, що спасає життя. Це найнебезпечніше, наскільки я розумію, укус один, бджоли. Один, не обов'язково, залежно від того саме на молекулу, яку конкретний пацієнт реагує. Це може бути отрута як оси, так і бджоли, так і джмеля. Це цілий ряд перетинчатокрилих. Угу. І ви вже говорили про те, що повинна бути ніби якась друга реакція вже. Тобто якийсь контакт вже колись так. був, проходить певний період, і от людина далі вже має цю алергію, угу. яка може проявлятися так, як ви вже розповіли. А як зрозуміти все ж таки, який фактор в людини є алергічним? Це однозначно робота лікаря-алерголога. І пацієнт, який приходить на прийом, перше, що робить лікар-алерголог, це детально збирає анамнез. Задавши кілька правильних запитань пацієнту, ти розумієш, взагалі є у нього алергія, чи це все-таки є нежить, те, що ми починали, що, можливо, немає так званої постійної сезонності, чи є, чи немає температура, температура виникає при цих симптомах. Тобто лікар відразу розуміє по анамнезі, в якому напрямку йому рухатися. Друге, що може запропонувати лікар, це все-таки на шкірну діагностику, яка є золотим стандартом в алергології, але вона має, на жаль, певні свої протипокази. Тоді інвітродіагностика, коли пацієнт в лабораторії здає кров, і ми визначаємо конкретно до якого алергену у нього та чи інша реакція, або до його компонентів. Підшкірна – це ін'єкція, я так розумію, різних компонентів алергічних, які можуть проявити. Так, це є скарифікаційний метод, коли на передпліччі робляться насічки і на них наносяться в доступних, в правильних дозах, безпечних дозах алергени. І ми спостерігаємо через півгодини алергічну реакцію, оцінюємо, це оцінює лікар, оцінюємо її в міліметрах і таким чином маємо підтвердження тої чи іншої реакції. Але таких факторів є дуже багато насправді. І це потрібно геть усі протестувати на організмі? Ну не всі, а ті, які вважає лікар, завжди є напрямки в алергії. І ми можемо визначити, чи це тобто те, що ви називали, чи так, це на так. комах, чи це на так, рослини, чи так, там саме на щось так. побутове. Так, так. Гаразд, а як тоді далі бути, якщо от людина вже розуміє, що, припустимо, в неї алергія на пил, але він є всюди, і вдома, і на вулиці, і в транспорті. Як його можна уникнути? Тому що це, в принципі, основне правило, так. яке рекомендують алергологи. Якщо там алергія на кота, то можна кота позбутися, так. якось подарувати сусідам. А от з пилюкою так не вийде. Саме так. Пил є кругом, і позбавитися його повністю ми не можемо. Але надзвичайно велике значення має концентрація пилу. І експозиція, добова експозиція пилу на протязі доби має своє місце. Це однозначно. Пацієнт повинен бути навчений, що вологе прибирання, що заміна пух пера, що наявність вазонів у спальні – це не те, що це те, про що навіть не повинен зайвий раз він про це на цьому зупинятися, він повинен просто це знати як основне. Другий момент – пацієнт повинен бути навчений, що йому робити в тому чи іншому випадку. Алергія не обов'язково може бути верхніх дихальних шляхів, алергія може бути нижніх дихальних шляхів. Це складні обструкції, візінги у дітей. І пацієнт повинен розуміти, що або батьки пацієнта, що потрібно робити. Це медикаментозна терапія йде як третій пункт. І четвертий основний пункт – це те, що робить лікар-алерголог, це алергоспецифічна імунотерапія. Коли визначений алерген, пацієнту у ремісії, не в період загострення, пропонується конкретне лікування алергоспецифічна терапія. Але ми з вами вже попередньо перед ефіром спілкувалися, цей процес лікування може бути досить таки тривалим. І я думав, що це буквально там от не сезон, так як ви кажете, що осінню пролікувалися і вже на наступний сезон вже ми не будемо відчувати цю алергію. Але
Це довший час. Насправді це не так. Алергоспецифічна імунотерапія, вона проводиться для того, щоб виробилися блокуючі антитіла. І час це довготривалий. В Європі це від 3 до 5 років. В Україні, в міру наших економічних певних можливостей, ми намагаємося за 3 роки завершити цей курс. Через те, що це тривале, вартісне лікування. Але залежно від того, що більш комфортно для пацієнта, обираються алергени. На сьогоднішній день доступні алергени як вітчизняні, і всі вони прекрасно діють, це на базі Вінницького університету, так і закордонні, це іспанські алергени. Але я правильно розумію, що незважаючи на те, що там 3 чи 5 років це потрібно проводити лікування, воно відбувається все рівно в несезон, так би мовити, коли немає безпосередньої реакції з алергеном. Це основне правило. Іноді, ну, якщо це побутова алергія, ми не можемо чекати не сезону. Це як круглорічний алерген чи, наприклад, пліснява. Тоді ми в період ремісії розпочинаємо алергоспецифічну імунотерапію і триває вона до 3 років в середньому. Але під контролем імуноглобулінів, які ми спостерігаємо потім, ну, результати очікуємо і таким чином оцінюємо це. Про пил ми вже з вами багато разів згадували. Все ж таки, це безпосередньо сам бруд, який підіймається і, можливо, пошкоджує наші дихальні шляхи чи щось подібне. Чи це часточки, які є в пилу? Тому що всі ми знаємо, що якщо в місті постійно тримати вікно відкритим, то буде вдома пилу суттєво більше, ніж якщо вікно здебільшого зачинене. То чи можливо щось з вулиці, якісь алергени залітають, і відповідно той пил вже на нас діє, коли ми його підіймаємо? З вулиці, я думаю, не тільки пил залетить, з вулиці залетять і алергени пилкування рослин, перш за все. Сам пил – це один побутова алергія, це кліщі домашнього пороху. Це є алергія номер один. Вона є круглорічна, вона є надзвичайно з поліморфною картиною. При кліщах, при сенсибілізації до кліщів домашнього пороху виникають як шкірні прояви у вигляді атопічних дерматитів, так і, ну, одне з найскладніших алергологічних захворювань – це бронхіальна астма із складними станами. Через те з кліщами домашнього пороху однозначно треба боротися елімінаційними заходами. Це те, що я говорила з самого початку. Це і система зволоження, це і вологе прибирання, це і заміна подушок. Це і, ну, взагалі пацієнт повинен переглянути свій спосіб життя. Так і обов'язково зняття симптомів і обов'язково прийти до алергоспецифічної імунотерапії. І дуже багато пропагують зараз в сучасному світі очищувачів повітря, які просто можуть зробити там, я не знаю, повітря у вас як в Альпах вдома, щось типу того обіцяють ці виробники. Чи допомагає воно алергікам? Є дуже багато систем, деякі з них вже мають свої рекомендації, але ми ж працюємо зараз не в умовах реклами, я не буду нічого говорити. Я не прошу вас називати щось конкретне, але очищувальні системи, вони, певно, і кондиціонування, і вентиляції, вони мають місце. Ага. Це однозначно, що... Тобто ефект це дає? Так, звичайно. Звичайно. Зволожувачі повітря, теж ви так кажете, що це ніби поліпшує ситуацію. Очищення, кондиціонування і зволожування в якійсь мірі так, але очищення від пилу, заміна пуху, наголошую, пера, це в першу чергу. Гаразд, тюлі. Їх потрібно зняти, якщо в людини є алергія на пил? Адже це буквально якийсь рух, і в будь-якому випадку пиль не можу сказати струшується. За самі фіранки не можу сказати. Скоріше, важкі штори, портьєри, вони більше накопичують пил. Самі фіранки, ну, вони мінімальні, як на мене, вони легкі. Якщо їх пропирають через певний період часу, роблять належне вологе прибирання, то таких проблем з фіранками не буде. Зрозуміло. Ще один вид, про який ви говорили, це на пилок рослин. І от вони можуть літати, в тому числі залітати в квартиру ззовні через вікно. Зараз який сезон? Ось осінню, в кінці літа. На що найчастіше скаржаться ваші пацієнти? В середині літа і на початку осені вже активно починають цвісти бур'яни. Це велика група рослин, велика, які очолюють переважно полинь і амброзія. Всі чують за амброзію, всі бачать. Колись у нас було амброзії набагато менше, зараз амброзія просто зі всіх сторін ми можемо спостерігати ці жовті квіти.
викручовування їх може мати місце, а скошування, на жаль, ні. Через те, що на скошуванні амброзії виросте кілька нових кущів. Зараз, ну, це питання екології загальне. Я не думаю, чи зараз про це на часі, але, звичайно, в якійсь мірі, принаймні на городах, боротися з амброзією потрібно. Чим небезпечна амброзія? І амброзія, і взагалі всі бур'яни. Особливістю їх є те, що білки до амброзії, до полину є термостабільні. Вони при температурі не втрачають своїх властивостей. І якщо ми візьмемо конкретний алерген, наприклад, амброзія, пацієнти, навіть вживаючи продукти, які мають споріднений з ними білок, це такі, як баштанні продукти, це дині, кавуни, це насіння, гарбузове насіння, вони спостерігають так звані оральні синдроми. В них підпухають губи, дискомфорт у роті, і з цим важче справитися через те, що білок, наголошую, термостабільний і може викликати серйозні алергічні реакції, навіть анафілактичні. А якщо не амброзія, якщо інші рослини ще із популярних, на які є алергія, що тоді не можна людині їсти? Можливо, ще якийсь такий приклад? Ви маєте на увазі за перехрест. Це ми зачепили, алергія. Коли ми говорили про амброзію, ми зачепили групу бур'янів. Це вони, власне, зараз цвітуть. Перед амброзією в нас цвітуть лугові трави, очолює їх Тимофіївка, а ще перед Тимофіївкою, перед луговими травами, буквально як починається сезон весни, це кінець лютого, початок березня, в нас цвітуть так звані букоцвіти. І основний причинний алерген з них – це береза. Власне, береза є одною з таких серйозних рослин, її молекула БТВ1, яка запускає цілий каскад алергічних реакцій, і перехресні реакції ми можемо спостерігати у вигляді берези – у вигляді алергії на березу саме з яблуком, морквою, сельдереєм і кісточковими. Гаразд, але це ж такі абсолютно елементарні, звичайні фрукти, так, які, ну, далеко від берези, вибачте, навіть ростуть. Близько. Чи це всіх проявляється? Чи це не якісь всіх винятки? Це не всіх. Це якщо має місце про істинну алергічну реакцію на березу, пацієнт іноді, навіть сам не зауважуючи, говорить про те, що він не може їсти яблуко. Він, коли вживає сельдерею або моркву, у нього є ті чи інші скарги. І він навіть не називає це алергією. Ну, через те, що ринокон'юнктивальні явища, такі як рідкі виділення з носа, сльозотеча, нежить, так, він навіть не надає цьому значення або не проспостерігає. Але, власне, оці харчові моменти ми зауважуємо. Пацієнту пропонується обстеження, алергічне обстеження, і по розгорці його ми можемо спостерігати, власне, ті чи інші причинні алергени. І відповідно пропонувати йому лікування. Гаразд. Тоді одразу ще питання про тополі. Теж от цвіт вони якийсь мають, і завжди усі говорять про те, що їх не варто висаджувати, хоча їх досить таки багато в Україні росте. Чи можуть вони так само викликати алергію? Тополь дуже багато, особливо в містах, але самі тополі не є алергенними. Через те, що їхня молекулярна маса пуху тополі надзвичайно легка, але за рахунок того, що вони летючі, і за рахунок того, що їх дуже багато є, вони на собі переносять алерген. І так як тополя цвіте в сезон цвітіння саме лугових трав, то вона переносить на собі переважно Тимофіївку. І пацієнти, які скаржаться на алергічні риніти в сезон цвітіння тополі, це залежно в якому регіоні, це червень, початок липня, власне, мають при алергообстеженні, ми спостерігаємо алергію на Тимофіївку. Тобто просто вона от в цьому пухові розлітається на велику територію. Так, так. Зрозуміло. І ще один вид, який ви називали, це різноманітна цвіль. І те, що може бути взагалі з нею пов'язано. Занадто вже підвищена вологість і таке інше. Як тут бути? Тому що в багатьох вдома, наприклад, вона може проявлятися у ванні, припустимо. І що тоді? Сенсибілізація до цвілі, так званої альтернарії альтерната, кладоспоріум, це найчастіше цвільові грибки, до яких викликається сенсибілізація, вона є дуже частою і стоїть, зазвичай, на другому місці після
Це є побутова алергія після кліщів домашнього пороху. Людина може на протязі життя певний період часу сконтактувати з цвільовими грибками, пройшов уже певний період часу, і в неї лише через деякий час виробляються антитіла, і вона має певні прояви. Алергообстеження теж нам це підтверджує. Це буває часто при проживанні в підвальних приміщеннях, вологі ванни, оце, що ми можемо спостерігати. Іноді є цвільові грибки такі, що ми їх навіть не бачимо, вони можуть знаходитися за плиткою, в таких підсобних приміщеннях, які скриті від видимого спостереження. Але сенсибілізація є до них є дуже серйозна, через те, що вона може викликати як ринокон'юктивальні явища, так і обструктивні серйозні симптоми. От тут ми з вами говорили буквально перед нашим ефіром про те, що справді грибок може ховатися десь за стіною, тобто він не бути видимим. Так. Ти його не бачиш, він не має пор, алергіки, який нібито він виділяє. Але його алергіки відчувають. Так як відчувають, іноді дуже часто є скаргу, як поїду до бабусі у село, так мені стає гірше. Бабусі у село традиційно що ми маємо? Старі будинки, які мають періодичне опалення, і вони мають специфічні запахи, особливо алергіки, їх відчувають. От. А як зрозуміти, все ж таки, що десь в будинку може ховатися та цвіль, і на неї є алергія? Ну, як людині це визначити, якщо от вона невидима, до чого я і вів, в принципі? І до бабусі в село, у вологу хату теж людина не їздить. Ну, можуть бути різні. Ну, перш за все, пацієнта треба лікувати. Якщо пацієнту некомфортно, лікувати це ж самою алергоспецифічною імунотерапією. Місця ці, ну, треба шукати, якщо все рівно є підозріння, що вони десь можуть бути. Ну, і з ними неможливо боротися. Наприклад, це може бути сусідня квартира, або просто внизу підвал. Запропонувати людині так просто, ну, оптимально елімінація алергену, змінити житло, але це ж не завжди є можливим. Так, це правда. І вологе повітря, надміру вологи, чи може воно так само викликати або погіршувати ось цей стан в людей, які реагують на цвіль або на щось? Так, однозначно, підвищена вологість для всіх алергіків, астматиків, вона є провокуючим фактором. І це незалежно від того, чи це алергія на грибок, чи це, можливо, якісь інші прояви. Однозначно. Це є один з провокуючих. Підвищена вологість, сезонність, наприклад, сезон дощів. Це є один з провокуючих факторів. І ще одна тематика – це алергія на тварин. Те, що ми говорили з вами. Епідермальна. Так. Я, на жаль, не запам'ятав, але ось це. Так от, як бути людині, якщо в неї є подібна алергія і вона виникла раптово. Таке теж, я думаю, буває, коли в людини навіть вже є, там, чи завжди були коти, собаки, а потім раптом ця алергічна реакція з'являється. Вона ніколи не з'являється просто так. Однозначно, період сенсибілізації, так як я вже говорила, основне правило в алергології, вже це колись відбулося. Вже зустріч алергена з антитілом відбулося, комплекс утворився, біологічно активні речовини вже виділилися, і при повторних контактах людина спостерігає. Що робити в таких випадках? Ну, звичайно, саме перше і таке жорстке правило – це не контактувати з твариною, якщо це можливо. Окрім тварин, алергії на кота, собаку, дуже часто буває алергія на коней і на хомячків, на таких домашніх улюбленців, на морських свинок. Епідермальна алергія так само підлягає діагностиці, і пацієнту, перш за все, рекомендується не контактувати максимально з твариною, якщо її не можна забрати. В плані догляду повинна бути підвищена гігієна, і не пацієнт повинен доглядати, і обов'язково лікуватися. Лікуватися, прийти до лікаря. Але ви мені розповідали про те, що все ж таки цього можна повністю позбутися і навіть далі перебувати з своїм домашнім улюбленцем в максимально близькому контакті. Якщо зробити вчасно період ремісії, зробити вчасно, провести алергоспецифічну терапію, пройде певний період часу, і пацієнт зможе контактувати. Здебільшого для лікування ось цієї алергії, скажімо так, по-простому, на тварин, скільки часу потрібно? Це так само 3 роки? Так, не менше 3 років. Не менше 3 років, так.
Гаразд. І тоді питання, чи можна взагалі, в принципі, будь-яку алергію так само легко вилікувати, як ви кажете, і слово «легке», я не думаю, що воно дуже сюди підходить. Так, воно недоречне через те, що це не так просто. Складність заключається, полягає в самій діагностиці. Дуже часто ми думаємо про один алерген. Має місце, як ми вже говорили, перехресні алергії, мажорні, мінорні білки. Дуже часто буває кілька алергій по різних групах. І саме лікар визначає, з якої алергоспецифічної імунотерапії треба розпочати. Але те, що алерговакцинація є золотим стандартом в алергології, що це потрібно робити, це однозначно. Лише це є лікуванням. Бо все остальне – просто зняття симптомів. Ось, про все інше. Те, що зняття симптомів – це антигістамінні препарати, так, про які ми вже з вами згадували неодноразово протягом нашої розмови. Чи є вони безпечними для нашого організму? Тому що, говорячи про алергії, вже неодноразово навіть із вами, ми постійно згадуємо про те, що це є серйозна проблема, яку дійсно потрібно лікувати, а не там заліковувати чи просто знімати симптоми. В той же час більшість людей приймають ось ці маленькі пігулки, які тимчасово знімають прояви алергії, але зовсім її не лікують. Чи це шкодить, в принципі, людині і, можливо, шкодить навіть подальшому лікуванню, оскільки такими таблетками алергія ніби замасковується? Ну, дуже часто людина просто не може обійтися без антигістамінних, які мають виключно блокувальну дію. Вони блокують антитіла і дають тимчасове полегшення. Заборонити пацієнту їх приймати, ну, немає доцільності. Дуже часто ж це виручає пацієнта. Це є препаратом першої на рівні глюкокортикоїдів. Це є одною з перших допомог, і, звичайно, це невідкладна допомога, і пацієнт, звичайно, робили це і будуть робити. Але прийти до лікаря, розібратися з причиною алергії, власне, це основне є, і я вважаю, що це основна ціль розмови, щоб не займатися самолікуванням. Чи безпечно це? Ну, напевно, немає таких препаратів, які є абсолютно безпечні. Ми ж розуміємо, навіть прийом вітамінів повинен бути контрольований. Ми говоримо не про вітамінотерапію, ми говоримо про H1 блокатори, які блокують рецептори. Як би там не було, в них є ряд побічних дій, і безсимптомне, безконтрольне використання – це є недоречно. Розумію, якщо приймати антигістамінні препарати, коли дійсно алергія проявляє себе сильно, насичено, а якщо це просто звичайна нежить, яка з'являється, ну, і зрозуміло, що через певний час зникне. Чи в даному випадку варто себе заліковувати ось такими таблетками? Що пацієнт не може, іноді лікар не може давати прогноз. Пацієнт не може дати прогноз, як буде перебігати той чи інший вид алергії. Якщо він починається з звичайного нежиттю, ми не знаємо, як розвинеться картина. Тобто це може ускладнитися? Це може дати ускладнення, і це може бути на сьогодні нежить, на завтра уже ларингоспазм і обструкція. Тобто лікування і звертання в будь-яких незрозумілих ситуаціях, коли пацієнт не чітко визначився з видом своєї алергії, не навчився з нею жити, не навчився розуміти сам підхід, що в нього так, що йому можна вживати, що йому не можна вживати, він в якому виді йому можна вживати ті чи інші продукти, він не може самостійно приймати рішення. Незважаючи на те, що ви назвали антигістамінні препарати такими, як першої необхідності, все ж, чи можна їх усім приймати, чи є якісь люди із зони ризику, яким не варто їх вживати? Антигістамінні препарати, я ще раз говорю, це препарати серйозні, які мають ряд протипоказів. Вони діляться на дві, ну, тепер уже три групи. І залежно від того, який перед нами пацієнт, наприклад, вагітним не можна приймати антигістамінні другого, третього покоління. Обмеженість є у дітей. Через те, що можливість зменшення уваги, концентрації і в навчанні можуть мати свої негативні. Тобто безсимптомний прийом препаратів будь-яких, без контролю лікаря, недопустимий. І на сам кінець, як діяти все ж таки людині, якій не можна приймати антигістамінний препарат, як той, який потрібен одразу, як перша допомога, це от ви назвали вагітні жінки, або ще, можливо, люди із супутніми хворобами, якщо вже вони помічають, що алергічна реакція почалася? Маєте на увазі негайного типу? Ну, залежно від того, яка алергічна реакція. Знову ж таки, вернуся до початку нашої розмови. Якщо це інсектна негайна алергія, вони можуть користуватися, вони можуть бути
проінформовані і мати з собою той самий епіпен. Якщо це бронхіальна астма, це правильна базисна терапія, яка при цьому використовується, залежно від стану. Якщо це от вперше взагалі проявляється, людина розуміє, що це алергія, але ніколи раніше такого не було, і припустимо, це вагітна жінка, яка також розуміє і те, що не можна приймати будь-який антигістамінний препарат, який перший трапився під руку. Для вагітних жінок дозволено антигістамінний препарат першого покоління, але я ще раз наголошую, ми не можемо не з загального взагалі давати такі загальні рекомендації через те, що підхід в алергології є досить персоніфікований і має бути конкретний до конкретного пацієнта. Я зрозумів вашу позицію. Справді, не варто займатися самолікуванням, і ми, в принципі, це завжди пропагуємо. Якщо люди вже мають якусь певну реакцію на тварин, на пил, на пилок, вони обов'язково повинні звернутися до алерголога, зрозуміти цю причину, і, можливо, для цього потрібно буде якесь легке лікування і не обов'язково 3 роки. Так. Я дякую вам, що поділилися цією інформацією. Сподіваюся, ще згодом з вами зустрінемося, тому що сезонність алергії, вона постійна і циклічна. Саме так. Я бажаю вам лише вдалого лікування усіх пацієнтів, які до вас звертаються, а нашим глядачам, аби алергія ніколи вам не надошкуляла. А якщо все ж таки так відбувається, то обов'язково звертайтеся до спеціалістів. Якщо ж у вас залишилися ще додаткові запитання, обов'язково залишайте їх у соціальних мережах 12-го каналу. І до зустрічі, будьте щасливі та бережіть себе!